Пропонуємо вашій увазі відеоурок, призначений для студентів-архітекторів першого курсу Одеського національного морського університету. Зроблено на базі Центру сучасного мистецтва «Аурум», вулиця Торгова, 2, міста Одеса. Підготовлено викладачами кафедри Людмила Кулінок, Володимир Ілічук. Урок призначений для першого курсу першого семестру і являє собою проміжний етап і перехід між тоновим малюнком і живописом, так як відбувається, і використовуємо для цього мокрий соус. В ході роботи ми розберемо, які саме матеріали ми використовуємо, які матеріали в принципі можна використовувати для цієї роботи і як ними користуватися. Представ. І так, починаємо ми, як завжди, із малюнку, простим олівцем, так як соус сам по собі починає із олівця HBM. Так як соус сам по собі його можна стирати і починає з того, що закомпонує на листи свою драпіровку. Як завжди, ми залишаємо згори 2 пальці, знизу 3 пальці, тобто весь простір нам потрібно заповнити. Її заповнити грамотно, тобто закомпонувати драпіровку так, щоб вона була і не занадто маленька, і не занадто велика, і залишала свій характер, тобто плавність ліній, свою форму. Тому я компоную її такими досить великими лініями і великими формами, щоб просто заповнити, подивитися, як вона мене буде розміщуватися зараз. Так. І її дві основні частини – верхня. Зміщаю її візуально трішечки вліво, так як з правої сторони у нас буде кінь. Такими досить різкими і рубленими лініями я відрізаю повністю все, що мені вже не потрібно. Зайве зразка прибираю. Це перше, я б сказала, один із самих важливих етапів роботи, тому що якщо робота погано закомпонована, я не бачу взагалі ніякого смислу далі її вести, коли вона на етапі композиції свою перевірку вже пройшла. Так, поки ми її не закомпонуємо, ніяких деталей ми не починаємо робити. Тобто, складки ми не починаємо робити до того моменту, поки вона буде повністю у нас закомпонована. Уточнюємо форму. І одразу намічаю площу, на якому воно кріпиться. Я потім подивлюсь по тоновому малюнку, потрібен мені буде не потрібен. Так, і одразу намічаю тінь. Так як тінь – це така сама вагома складова нашої роботи, так як показує направлення нашого світла. Без тіні взагалі немає світла на роботі. Коли перейшли до цього етапу роботи, ви можете просто встати, відійти від своєї роботи, подивитися, наскільки добре ви її закомпонували. Погляд зі сторони і віддалений завжди допомагає. І так само допомагає, коли ви довго сидите за роботою, час від часу вставати, дивитися, що ви вже натворили, тому що око має свою здатність звикати до роботи, йому здається, що все в ній прекрасно, і помилки ви просто перестаєте бачити. Основні етапи ми закомпонували. Цю частинку я візуально зменшила, тому що планшет у мене
такі більш тяготіє до квадратного, чим до витягнутого. Того. Здається, 60 на 50. Якби він був трошечки вищий, наприклад, 50, 70 на 50. Можна було б ще більше розтягнути. Так, і так воно вже закомплектовано, я можу переходити до деталей в роботі. Тут помалювати вже самі складки. У цій роботі важливо передати, на цьому етапі, важливо передати плавність ліній і саму форму, тобто подивитися, як драпіровка сама по собі плавно пересікає. От, тому що матеріальність тканини ніхто не відміняв. І подивитися, наскільки різко, наскільки плавно, як там йде складка, вона перетікає, або навпаки більш рублена. Тканина – це не атлас, це така більш домішковина, натуральна тканина, груба, двомитка. І я таки пробудовую її складки. Це важливо, воно таке не потрібно ігнорувати, він потім нам дуже сильно пригодиться, коли ми довести до нових малюнок, щоб не очима не бігати туди-сюди і постійно не звертатися до того, де воно що знаходиться. Зараз потрібно дуже відповідально до нього віднестися. Уточнюємо всі моменти. Так. Тобто весь етап заключається в тому, що ми зараз якраз вже переходимо від загального до деталей. І потім в кінці ми так само повернемося до деталей, до загального. В роботах немає нічого прям сильно складного, новий для вас матеріал, я розумію. Але він як такий, я вже казала, перехідний етап між живописом і соусом, і ми спеціально взяли саме соус, а не давали одразу драпіровку писати акварелью, тому що соус він такий дуже м'який, дуже піддатливий, його можна стерти, якщо щось там не вийшло, його можна стерти, якщо хороша бумага і дозволяє, прям до білого, і вибрати його до білого. Тому, як на мене, тут не варто надіятися на те, що ти помилився, можеш почати одразу нову роботу. Тут можна роботу довести до ідеального. Просто один є момент. Не можна старати, як я вже покажу, не можна старати соус, коли він ще мокрий. Тому що він дуже зіпсує листово, тоді робота буде зіпсована. Треба тільки чекати, поки повністю листок висохне, і тільки тоді правити його гумкою. Десь і розрахована десь приблизно на безперервно години-дві. Можливо, навіть менше. Десь години-півтори-дві, десь так я б сказала. Далі у нас так само будуть, ну це вже останнє завдання для цього семестру.
Але в наступному семестрі він у нас, в принципі, і почнеться із робіт соусу, лише потім ми будемо вже будувати натюрморти. І соус настільки, там є кілька матеріалів, я все покажу, які можна використовувати і які такі досить піддатливі. Тобто можна ними працювати в різних техніках, і сухого, і сухими, і мокрими. Перевіряємо себе, дивимося, чи все на своїх місцях, чи все ми так закомпонували. І чим хороша робота, тобто соус можна купити в будь-якому художньому матеріалі, в будь-якому художньому магазині з художніми матеріалами. І матеріал сам по собі дуже універсальний. Ні проблеми його достати не стає, ні в тому, як ним користуватися. Так, так само я відділяю потім тіньову частину, світову частину. Простіше мені це зробити олівцем, олівець я можу дуже швидко стерти. Соус потім прийдеться чекати, поки він стане сухим. Тому я покладаю одразу всі ці моменти, поки малюю олівця. Гумка, якою користуюся, це Мілан. Як на мене, одні з самих хороших гумок, тому що дуже легко змахується з листка і дуже добре вбирає в себе матеріал, яким ви користуєтесь. Незалежно від того, це олівець чи потім, як ми будемо користуватися соусом. Дуже важливо, коли стараєте його, не пошкодити саму бумагу. Щоб вона не пішла, не почала скачуватися, і потім можна було її ще далі використовувати в роботі. Ці роботи. Так. І одразу намічаємо тіння, падаючи. Падаючи від планшети, від рибіровки, уточнюємо всі моменти. Ми нашу драпіровку намітили поки що, щоб очі відпочили, можливо, потім ще потрібно дещо виправити. Поки що перейдемо до матеріалів, які буде користуватися. І так, далі погляд більше на палітру сюди. Із того, чим я користуюся. У мене є в порошкові вже це роздріблена сангіна і так само розділена сангіна. Вона така, дає червоний відтінок, якщо її взяти на бумагу, вона буде таким красноватим. І так само нею можна користуватися як в порошкові
такими маленькими шматочками фетра її розтирати. Або так само розмочувати її на паліті. Те саме сепія. Я її коли кришу, щоб зручніше було, я її зберігаю в таких маленьких коробочках, вони добре закриваються і гарно зберігаються. Вона ж туди не потрапляла волога, і головне, щоб вона не мала змоги висипатися. І так само ці всі матеріали у мене є в паличках. От таке. Це сангіна. Сангінівки більш червоний колір, а в сепії більш корічневий колір. І вона є так само, як від самого темного до самого світлого. Для роботи можна використовувати і тоновану бумагу абсолютно різних відтінків, які вашої душі завгодно, тому що є різні так само м'які матеріали, які вибирають до самого світлого. Так само ви можете сепію, сангіну і соус вибрати гіркою, так само ви можете і користуватися білими мілочками і ними робити світові частинки, і так само ставити ними бліки. Тобто матеріал такий, як на мене, дуже гібкий і має дуже-дуже багато різних сторін. Так само я використовую такі розкладки. У мене їх багато, вони від самої маленької до самої великої. Вони в основному для того, щоб користуватися сухим матеріалом, тобто ви, от в мене є порошочок, ви натираєте його на палітру і потім паличкою берете його як перзлика. Так як в нас сьогодні буде мокрий соус, палички нам, можливо, пригодяться в самому кінці, щоб розтерти. А зараз нам пригодиться от. А це сам соус. Ми використовуємо чорний соус. Так само соус є абсолютно самих різних відтінків. Вони, звісно, більш такі до пастелі, вони м'які відтінки, немає агресивно-червоного, агресивного, там, синіх, яскравих, насищених. Вони більш такого м'якого, приглушеного кольору. От використовувати ми будемо сьогодні чорний соус. Так, і з чого починається наша робота? Із канцелярського ножа і соусу. А можна листочок 4? О, будь-який листочок. А четвертий? Відео шматочок бумаги. І на нього я ставлю ніж, дуже важливо, не остав, а перпендикулярно нашій паличці. Це для того, щоб і тоді виходить такий дуже мілесенький порошок, тому що якщо поставити ось так, буде зліпатись дуже великі шматки, і потім, коли будемо робити тоновий малюнок мокрим соусом, будуть ці шматочки якраз застрівати на нашій роботі. От. І плавно повертаю його зі всіх сторін і просто стасую його у верхній шар. Пересиплю його в коробочку і можна так само буде його використовувати. Його я розподіляю собі на палітру. В принципі, його вже можна використовувати. З рук він так само дуже легко змивається, про це хвилюватися не потрібно. І як показує практика, з одягу так само він легко змивається. І так, що ми починаємо? Thank you.
Я беру синтетичний плоский пензлик. Десь приблизно такого розміру. І, по-перше, якщо у вас біла бумага і ви хочете свою бумагу тонувати, або, наприклад, якщо у вас кольорова бумага, так? Я маю на увазі кольорову драпіровку і біла бумага, ви можете повністю весь листок прокрити тоном, для того, щоб не набирати його постійно до там, потрібного тонового відтінку вам і потрібного тону, ви можете прокрити повністю весь листок. Так як у мене драпіровка світла, є багато світових моментів, то зробимо легкий тон. А можна ще один стаканчик? Ось так контрасти розмішується. І за рахунок того, що у нас дуже дрібно перемалена повністю перемалений весь соус, він набирається одразу до однорідної маси. І так, тоном листок пропивати ми не будемо, а якщо вам потрібно це зробити, ви берете широкий плейц, тобто широкого пензлик, широкий плоский пензлик, мішаєте в стаканчик соус разом з водою, вже однорідний, і ним прокриваєте листок. У нас вже є записане відео із тим, як ми прокривали перед роботою повністю весь листок для першої роботи. І можете скористатися. І водичкою я регулюю, наскільки темний мені потрібно соус. Я не беру одразу до самого темного, але заливаю одразу всі частини. Тобто я залишаю і лишаю самі світло. І так як в мене зараз тон такий достатньо середній, я можу покривати повністю всі місця. Тому що потім те, що у нас має бути темніше, тобто наші тіньові частинки, я прокрию ще раз, і тоді вони стануть темніше. А цей тон, що в мене зараз є, я залишу для рефлексії. Раджу бумагу брати для акварелі, так як у нас вона повністю розмокла під дією нашого соусу, що вона не ставала такими темними пятнами і добре впитувала воду. Так, і покриваю майже всю драпіровку. Тобто ми ведемо нашу тональність приблизно так само, якби ми мали її олівцями. Лише матеріал у нас мокрий. Тобто потрібно зрозуміти, що так само, як в малюнкові, так само і якоїсь частинки можна назвати його живописом, у нас є тональність, так? Яку ми набираємо так само, поступово. Тобто ведемо від самого світлого тону, так, і поступово набираємо її за рахунок тіньових частин. І одразу закладаю тінь. Тобто я роботу веду все так, щоб в будь-який момент, який
мені потрібно буде, я могла її залишити, і вона була вже на определеному етапі. Тобто робота не ведеться так, що я там зробила цей шматок, потім перейшла до іншого шматка, і один буде повністю зроблений, а все інше буде біле. Нам потрібно це для того, щоб ми могли між собою порівнювати всі етапи. Прокладаємо повністю все. І вивожу тінь за край листка, так як вона в нас досить велика. До краю листа, я вже говорила про це, ми не робимо ніяких чітких і різких моментів для того, щоб погляд глядача сфокусувався на середині листа. Так як ми читаємо зліва направо, так само і має бути наша робота, щоб вона читалася. Тобто право край листа ми взагалі просто закриваємо. Там не має бути ніяких деталей і дивитися, щоб не було носків. Тобто я зглажую зараз всі там моменти, які в мене вийшли. І потім, якщо мені буде потрібно, я можу його, саму тональність, трошки зняти гумкою, або навпаки розтерти і зробити його таким більш однотонним, однорідним. І тепер дивимося, так само згадуємо гумку, так? У нас є світова частина, краєвий контраст, і тіньова частина, і власна падаюча тінь. Так само, як у кожної окремої складки є загальне світло на всій трапіровці. Так от, це буде світова частина, тобто сама світла і сама контрастна. Це буде краєвий контраст, це буде тінь, а це буде вже падаюча тінь. Так? Так само ми її пробудовуємо. Це буде у нас саме світло, тут буде краєвий контраст, а тут буде наша тіньова частина. Тому, якщо дивлячись з цієї точки зору, так, тут у нас не може бути такого самого світла, як тут. Тому ми його можемо прокрити ще тональністю. Головне не добирати зараз до самого темного, для того, щоб залишився діапазон, щоб я могла в ньому працювати. Так? Тобто ми порівнюємо між собою якісь шматки, і в цьому діапазоні працюємо. Коли набираємо всі кольори, з якої сторони беремо темніше, нам потрібно всю роботу підняти в цей темний. Не можна тільки в одному місці робити саме темне, а потім буде просто тоновий малюнок розсипатися. От. Якщо вам важко працювати із тональністю, ви можете роботу перед початком сфотографувати на телефон або будь-який гаджет, який там розставляє, і перевести її в чорно-біле. На цьому етапі буде найкраще видно оце, самі темні місця і самі світлі місця. Перший етап, коли ви навчаєтеся, я думаю, це дуже гарно допоможе. Так, через ми говорили, що ця частинка не буде такою самою, як ця світлою, тому тут я можу залишати якісь світлі білі місця. Ця частина вже ні. І наскільки в мене темний буде соус, я регулюю тим, що додаю в нього або більше води, або менше води. Це він дуже схожий на акварель. Ну, лише. Акварель стерти вже не можна, а соус можна буде ще стерти.
що мант, якщо ви насилаєте соус на соус, то він, тобто один шар на інший шар, він буде ставати темніший, темніший і темніший. Ну, до якогось определеного моменту. Це дуже схоже разом з простими олівцями. Якщо, наприклад, ви візьмете лише олівець HB і будете постійно ним працювати, то до якогось етапу він буде вам давати тональність і буде набирати тональність. Потім для того, щоб добрати більшу тональність, вам потрібно буде взяти олівець, наприклад, HB або 2B. Так само і тут. Тобто ви можете намішати воду із соусом, там якісь пропорції. І це буде давати вам определену тональність. Якщо буде потрібна більша тональність, вам власне потрібно буде кинути більше соусу. Це логічно. Так, і так як в нас тут світла чи сторона, то трошечки затемнуємо саме заднє полотно. Дивимося на нашу роботу і забираємо цю момент, щоб у нас залишилося максимально мало світлих місць. Тобто світло у нас має залишатися лише ось тут і на якихось частинках нашої драпіровки на зливах. Я одразу покладаю повністю всю тіньову частину своєї драпіровки, тому що потім мені просто потрібно буде в ній зробити краєвий контраст і з'явиться в ній форма. Ну, по мірі того, як вона буде підсихати, звісно. От, наприклад, от, в мене є вже тональність на драпіровці, яку я робила загально. Тому я до неї просто роблю тінь, вже з'являється рефлекс. Роблю краєвий контраст, з'являється форма. Тут так само загальне спочатку тіні. На всій формі разом з падаючою. І тут так само. Тобто я регулюю тим, що набираю. Наскільки мені потрібно цієї водички, щоб у мене соус не тік вниз. І добре розмішувався на палітрі. Та сама річ, у мене вже є тональність. І я просто беру темніше і роблю. Відділяю, і тепер відділяється одразу рефлекс у мене. Тобто, що ми зробили? Ми спочатку зробили основний тон на ній всій, так? А тепер розділяємо, так? Відділяємо від шматка, наприклад, тіньову частинку, так? І з'являється одразу рефлекс. Якщо одразу після цього прокласти наш краєвий контраст, так? То з'явиться в ній повітря. От і з'явилася форма. Так, і для того, щоб було видно, що тут саме світло, можна зробити темніше позаду тінь від самої драпіровки. Ще раз говорю, якщо ви промахнетеся в тоні, нічого страшного, тому що соус дуже піддатливий. Потім ми
таки з вами дочекаємося того моменту, коли він повністю підсохне, і я покажу, як можна потім закінчити роботу за допомогою гумки. Тому що вона відіграє теж свою роль. Так? Не можна прям добитися такого ефекту хорошої матеріальності. І не потрібно забувати про те, що має якийсь у будь-якому тоновому малюнку має бути перехід між світлим і темним. Не можна робити біля білого ось таке темне. Так? Тобто я набирала основний тон для того, щоб в роботі зробити саме темно. Так само відділю тут. Темно, це падаюча тінь від складки. І одразу розбираємося. Уже більш-менш зрозуміло, де в нас яка складка і як вони між собою перетікають. І тут дуже важливий момент. У нас в роботі має бути поступово, так ми говорили, саме світло, правий контраст, тінєва частинка. Тобто у нас має бути лише одні білі місця, лише одне саме темне місце, це в мене вся складка буде, так? І все інше буде вже в своєму, має бути на своєму місці. Тобто у нас не може повторюватися один і той самий тон по роботі. Якщо він у нас буде повторюватися, робота буде розпадатися. На цьому побудовані всі чорно-білі фотографії. Якщо ви звернете на це увагу, у них є одне місце, яке саме темне, одне місце, яке саме світле. От. А все інше вже просто підпорядковується цим місцям. Якщо будуть два саме світлих місця, наприклад, два бліка, то робота ваша попросту розсипеться. Так, там я підсилював. То підсилюю всі свої самі темні місця. І відділяю одразу тінюшечку, що в мене було видно крайньої драпіровочки. Можна ще, коли дивитися на драпіровку, прищурити очі, і тоді ви не будете бачити деталі, а будете бачити тільки тональність, причому п'ятнами. Можна його просто списати там. Тобто основний наш погляд має бути прикутий до цієї частинки. Так? Так як вона саме яскрава, саме контрастна, то ми так і навколо неї будемо плясати. Це в мене сама чорна частинка. Можна, звісно, ще самий темний зробити тим, що взяти просто сам мілочок. Мілочком теж можна малювати. Ось це, який мене залишився від того, що я стесував. І ним провести прям саме темний. Але не бачу поки що в цьому смислу, тому що нам досить зараз цієї тональності, яка в нас є. Соус, якщо потрібно зробити легше, можна трошки змити. Але потрібно дивитися на можливості бумаги, тому що вона може почати скатуватись. Що дуже сильно не потрібно. Обережно до неї, тому що. Трошки м'якше.
Щоб не було цих різких перепадів, те, що я говорила. Книга в нас така, досить рублена, тобто в ній немає такого прям плавного. Є такі все одно моменти, в яких вона досить різко загинається. От. Прикрасимо наші тілюшки і одразу підніметься на передній план у нас драпіровка. Палітра обов'язково має бути. Якщо у вас просто скло, можете взяти просто скло і під нього підкласти білу бумагу або використовувати яке біле блюдечко. Я думаю, його можна всім знайти на себе в арсеналі. Обов'язково має бути біле, щоб ви бачили тональність. Це так само відноситься до акварелі. Має бути білий під низом, для того, щоб ви бачили колір сам. Так, порівнюємо. Ось тут і ось тут. Бачимо, що тут нам не потрібна така настільки світла тональність, ми її і спишемо. Закриваємо це біле і тут так само закриваємо це біле. Тут є в своєму діапазоні тональність. Тобто вона не може бути така сама біла, як тут. Тому що оці світлі білі місця ми залишаємо лише з цієї частинки. Це для того, ми не можемо взяти біліше білого. Так? У нас є вже білий листок, з яким ми працюємо. Тобто у нас вже тональність ведеться від світлого. І саме білі моменти ми залишаємо просто світлими, набираємо лише темні моменти. Тому для того, щоб залишався оця градація від самого світлого до самого темного, нам потрібно тут залишити саме світле, а все інше увести в тональність. Якщо нам просто потрібно десь відділити світло частину від темної частини, ми можемо за цією частинкою зробити тінь. Тоді світла частина у нас підніметься. Тональність стане яскравіше. Тобто ми, як на телевізорі, наприклад, або як на телефоні, ми просто збільшуємо контрастність за рахунок того, що біля світлого шматка стане більш темний шматок. І на фоні цього темного шматка він буде здаватися світлим. Така дуже вдала зорова ілюзія. Так, тепер дивимося. Тут ми відділили тіньову частину, так? Є світова частина, є вже тональність. От, я тут роблю, набираю ще тон, і зроблю тут краєвий контраст, і тоді в мене форма завернеться. Підсилимо краєвий контраст і будемо завернутися.
це місце, пам'ятаємо, залишається у нас самим темним. Потрібно ще звертати увагу на моменти, де драпіровка перетинається разом з фоном. Тобто ось ці моменти, коли вони один разом з фоном пересікаються. Це касання один до одного. Тобто, наприклад, ось тут подивитися, так, між світлом і драпіровкою, тобто між задніми фоном і драпіровкою. Вони по тону схожі, так? Тобто вони плавно переходять, немає такого різкого кордону. Або, наприклад, візьмемо ось тут, так? От. Між драпіровкою і фоном дивимося, наскільки касання, так? Тобто у нас дивимося, що таке більш різке, тому що тут тінь знаходиться. От, тут його потрібно підсилювати. Тобто ці моменти потрібно завжди враховувати, тому що від цього і залежить ваша робота. Між цими такими нюансами. Так, і по мірі того, як підсихає моя робота, я до неї додаю якісь моменти. Більш контрастніше мені роблю, наприклад. Ми ще обов'язково запишемо відеоурок, на якому візьмемо тоновану бумагу для того, щоб якраз показати ці всі моменти, як можна вибрати до білого, як там можна роботу побудувати на тому, що просто набрати самі темні моменти і потім попрацювати якраз з цими мілочками, які я показала. Думаю, нам буде цікаво. І так само, по мірі того, як ви працюєте із соусом, ваша вода стає сірою. Тобто, якщо ви захочете працювати якісь світлі місця, вона, в ній вже є тональність, і коли ви берете її вже на палітру, вона вже дає ще темніший тон. На це потрібно також звертати увагу. Потрібно попасти в тональність, а не перетемнити і не залишити її такою сильно блідою. Тобто потрібно зберегти оце співвідношення світла до тіні, тінових моментів. Я одразу його розтягну для того, щоб, як я казала, не було тут переходів ніяких, не було тут мазків ніяких, тому що це край листка і там нам якраз не потрібно. Потім можна якісь моменти вибрати, куди вонкою, які нам потрібні. Так, тут підсохло те, що я говорила, от ми відділяємо. У нас є тінєва частинка і додаємо краєвого контрасту.
Добре, контраст, тепер у нас з'явився рефлекс. Як вона знаходиться близько до світла, то вона буде у нас контрастна. А ось цю частинку нам потім, коли робота підсохне, потрібно буде вибрати. Зробили якраз для того, щоб показати, як можна працювати із гумкою. Тобто у нас вже є тональність закладена в тому, як ми починали нашу роботу. І ми просто аналізуючи біля неї, робимо, наприклад, краєвий контраст, так? З'являється одразу рефлекс, тінюшечку, так? І підсилюємо його. І так граємося, граючи, робимо всю роботу. Лише потрібно це враховувати, так? Що у нас має бути плавний переход між краєвим контрастом і рефлексом, так? І так само в іншу сторону. От, наприклад, у мене є вже тональність з однієї сторони і з іншої сторони. От, я просто її підсилю у тому місці посередині і зроблю кривий контраст. Тут у мене залишився рефлекс, тут у мене тінюшка, яку я можу підсилити. І в мене з'являється між ними рефлекс. Так? І так само нам потрібно зробити на всіх складочках. Так? От, світло, падаюча тінь, краєвий контраст, рефлекс. Так само. Світло, краєвий контраст, рефлекс, тінь. За рахунок тіні ми бачимо, що тут світло. Далі йде краєвий контраст, рефлекс, тінь. Ті ж самі маніпуляції. Нічого прям сильно нового. Це ми робимо зі всіма складочками. Так. Подивимося. Можна для того, щоб якраз наша драпіровочка виділилася, можна зробити, ну так як у нас біла бумага, не тоновий листок, можна край позаду білого затонувати. Ну, для того, щоб підсилити наше світло, наше біле. Як я говорила, що в нас є діапазон від білого до самого темного, і біле більше ми зробити не можемо, а виділити його можемо за рахунок контрасту. Ну, що ми зробимо? Того, що листочок ще мокрий разом з моїм соусом, він трошечки підсохне і просяде чуть-чуть в тому. Діапазон він свій не втратить, як воно було від самого світлого до самого темного, так і воно залишиться. А лише зміниться в тому, що він стане такий більш світліший. Mm-hmm.
дивимося на наш вже так добре досить видно складки, де у нас яка знаходиться. Я надіюсь, вам так само добре видно складки. І залишилася лише справа замала, якраз дочекатися того, поки наш листок висохне, підсохне, і можна буде попрацювати разом з гумкою. Все одно чекаю, можна ще закласти тоном краєшок листа, так як все одно ми знаємо про те, що у нас з цієї сторони буде саме світло. І нам це світло не потрібно, от ми його і викладаємо. Ваша бумага разом з вами не спорила і не псувала вам роботу. Щоб залишалося таке повтальних місць. Те, що я говорив, от коли ви тонуєте бумагу, ви рівними руками ведете від самого верху, я починаю так вести. У мене водичка збирається внизу. І я так само цю водичку переміщаю по всьому листу вниз. І тоді вона буде стікати із однієї полоски в іншу і рівномірно заповнювати листок. Так як водичка в мене вже сіра, там вже є тональність цій водичці, в неї використовую. Вона тут стоїть бумага для того, щоб забирати лишню вологу із палітри. Тому щоб мені побачити тональність, то я соус мішаю на всій палітрі, але стільки вологи мені не потрібно. Тому щоб забрати лишню вологу, у мене там стоїть бумага. Дивимося на нашу роботу, саме час встати, прийтися, подивитися на неї зі сторони, подивитися, як вона буде у нас. Тому що зблизька наші очі вже звикли до того, що ми бачимо. І тому перестаю бачити помилки, тому для того, щоб нам побачити якісь моменти, які ми все-таки не встигли врахувати, нам потрібно встати, підвестися і пройтися, подивитися на неї. Здалеку. Так. Так.
70 уже не трогали. Это еще воно підсохло, щоб можна було його підправити гумкою. В основном мы сейчас подкрасили ноты, там самым касанием, светло до тени. И больше даже чекаю просто, чтобы моя подсохла моя работа, чтобы можно было вытерпеть ее. Я думаю, вона висихає, пропадає, звісно, це чорне п'ятнишко. А з'являється вона, до речі, через те, що бумага погано проплеє. Тобто ця бумага для малюнку, не для акварелі. І так як в ній не вистачає проклейки, тобто як бумага робиться, вона нашаровується таким хімічним розтвором, склеєним целлюлозом. І так як в ній не вистачає цього проклеєк шарів, вона розмокає. І бумага акварельна, яку можна прям відмачувати, не потрібно відмачувати в водичці. Навіть довго можна відмачувати водичці, і з неї абсолютно нічого не відбудеться. Це відноситься таких хороших виробників, основном італійська бумага. Звісно, коштує вона, як за свій матеріал потрібно багато віддати грошенятик. Але її різниця буде досить відчутна. Це там пишеться, потрібно дивитися, скільки грам йде на метр квадратний. От якщо дивитися від 200 і більше, ну там, я люблю писати на бумазі, яка 300 грам на метр квадратний. Там прям різниця досить відчутна. І водичка на неї лягає зовсім по-другому, і фарбу вона в себе вбирає зовсім по-другому. І писати по ній можна досить довго, і вона гарно себе поводить разом з акварелі. От, є ще, ну, поки немає сохне, я вам покажу різницю. Є палички, ось такі донесенки. Вони не підходять до того, щоб писати ні мокрим соусом, ні сухим соусом. Вони підходять, якщо використовувати їх як олівець. Є такі спеціальні, як цангові олівці, туди можна вставити гріфелю, туди можна писати потім як гріфелю.
для того, щоб використовувати матеріал так, як я роблю зараз, мокрим способом, він не підходить. Він не буде стесуватися, тому що паличка сама жирна. От. А це суха, сухий соус і суха сангвіна. От у мене ще є ось такі олівці, маленькі там, де вже дирижати, так само, які можна закінчувати роботу. Вони є причому і сангвіни, і сіті, ну, а соус можна сам заточити і потім мене орудувати. Да. Итак, мы закончили работу на этапе, когда залишились какие-то моменты, які потрібно було ставити гумкою, а робота була ще волога. Якби просто гумкою пройтися по соусу вологому, ну, я думаю, що логічне закінчення було б на тому, що у вас просто розкаталася бумага і ніякого хорошого результату ви б не отримали. Навіть можна було б до дирки потерти її. Але так як нам потрібен хороший результат, а не просто лише би що, ми почекали, поки бумага повністю висохне. І тепер от. Сам результат того, що вона просохла. Тобто можна місця, які у вас залишалися, наприклад, або ви випадково зачепили, або ви бачите, що в тоні вони мають бути світлішими, можна протерти гумкою. І я вибираю там, де мені такий сильний тон не потрібен. Я можу його вибрати. Ось тут, наприклад, легше зробити. І воно прям забирає повністю весь тон. Тож, за рахунок того, що гумка м'ягенька, то я зможу зробити більш різкіший рефлекс. Да? Тобто протерти його. Потім, коли я вже орудувала пензликом, у мене вже не було такої можливості, тому що бумага все впиталась тільки водички, і це було вже просто все мокре і калюжа. І набирати більший тон мені вже не хотілося, тому що це був вже такий кордон. А почекати, поки висохне, було набагато простіше. Так само якісь моменти, де в мене різкий переход між тінню і світлом, так само можна їх протерти. Лише не потрібно забувати про те, що в нас має залишатися ось цей діапазон між світлом і тінню, і що не має повторюватися у нас момент між самим світлом наших платков і більш темним. Наприклад, ось тут. Навіщо такий прям різкий кордон? Так? Навіщо на нього розмивати, наприклад, пензликом, якщо можна взяти губку і його протерти. І тут так само, тобто я зараз проту, якщо мені потрібно буде якісь моменти уточнити, або навпаки, те, що про що я говорила, що, наприклад, якщо залишаться такі сильно відкриті маски, які мені будуть не потрібні, я так само зможу їх протерти. Так само і тут, так? Якщо мені потрібно так м'якше зробити, ось тут навіть забрати таку сирину, якщо можна її просто гумкою забрати. Ось тут навіть гальці випадково.
Ще раз повторюю, це лише в тому випадку, якщо робота ваша висохла. Якщо не висохла, наробите біди. Ну, а сохне соус приблизно так само, як, не знаю, якби ви просто вибризнили воду на листок. Ну, якщо можна навіть біля чогось тепленького поставити, опалення вже всіх вімкнули, можна навіть цим скористатися. Смущали, де потрібно додати тон. Дивіться, от можна навіть цим мілочком, так, якщо так, десь не сильно щось підчеркнути, да, так само, тобто, якщо так були, наприклад, якісь гілочки, якщо це, наприклад, був натюрморт, да, то так само ним можна малювати так само, як і простим олівцем. Він робить такі прям різкі-різкі лінії. Просто ніде не потрібно такого прямо ж настільки тамного, тому використовувати його в роботі зараз ну, немає сенсу. От, і потім, якщо потрібно десь розмити його, прямо розтушечку і розтираємо його. Десь якихось цих місцях так само беремо і розтираємо. Таке мене смущало, під покасанням побачила, що не настільки воно контрастно. Можливо, тут трішки зробити тональність, що воно туди завернулося. Тому що тут же ж не світове, що воно натемніло. Так. І тут так само відділити. Щоб було зрозуміло, де у нас драпіровка, де у нас тінь падаюча. Так, момент із краєвим контрастом, рефлексно на фатерли. Можемо ще підсилити трішки краєвий контраст. Десь якісь моменти списую, що мені не потрібні в роботі. Дивлюсь, де там, можливо, знати багато світла залишила. Це вже така завершальна стадія, причому направлена на порівняння між собою шматочків, так? Порівнюю десь там. Порівнюю, причому разом з світлом. Чи є таке саме світло там, як у мене залишилося.
цілому, як для першого курсу, я б уже роботу, звісно, залишила. Якщо ви зробите її ось такою, то я думаю, будете заслуговувати на хорошу оцінку. І так, давайте пройдемося по основним моментам, які ми робили в роботі. Все, потрібно закінчувати, тому що треба світ. З приводу того, що робили в роботі і з чого починали. Починали ми з того, що закомпонували на листі олівцем повністю всю нашу роботу. Спочатку починали із великого і потім переходили до деталів, намітили кожну складочку. Після того накришили наш соус. Подрібнили, перенесли його на палітру і почали сам тоновий малюнок. Почали із того, що залили тіньову частину нашої драбінки. Це був наш основний тон, залишили світло і всю тіньову частину залили. І потім відділяли по самим темним місцям. Визначили, де в нас саме світле, саме темне місце. І потім вже від них відштовхувалися, дійшли до такого результату. Ця робота являється проміжком між тоновим малюнком і самим малюнком і живописом. Так як планкомується вона мокрим соусом, техніка мокрого соусу. Все, всім дякую за увагу. Чекаю ваші роботи. Да, я уже все.